Чому Дональд Трамп змінив прописку? Як в Індонезії чиновник постраждав від власного закону? Та чим відтепер загрожує куріння в австрійських барах? Про це та інше далі в нашому огляді. Палиця на два кінці. В Індонезії один із авторів закону про покарання за подружню зраду отримав 28 ударів палицею за порушення свого ж закону. Поліція заскочила його з жінкою в машині біля пляжу. Виявилося, що це не його дружина. Затриманий 46-річний Мухліс бін Мухаммад – релігійний лідер консервативної провінції Ачех. А ще член Духовної ради при уряді. Але закон один для всіх, постановив шаріатський суд. Мухліса відлупцювали прилюдно, як і його коханку. Вона отримала 23 удари. Затяжка на 1000 євро. В Австрії тепер штрафують за куріння в барах і ресторанах. Заборона також поширюється на кальяни і електронні сигарети. Охочим затягнутися пропонують зробити це на свіжому повітрі. За порушення закону, який уже набув чинності, курець заплатить 100 євро. При повторному порушенні – близько 1000. Покарання чекає і на власника закладу, де відвідувач дозволить собі зайвого. За перше порушення штрафуватимуть на 2000 євро. За наступне можна отримати 10 тисяч. Квебек занурився в пітьму. Майже мільйон канадців залишилися без електроенергії через сильні бурі. Вітер валив дерева і електроопори. Одна людина загинула. У міжнародному аеропорту Монреаля скасували сотні рейсів. Наслідки негоди усувають понад 500 рятувальників. Делі в тумані. Через сильне забруднення повітря у столиці Індії скасували заняття в усіх школах. Діти не ходитимуть на уроки до 5 листопада. Населенню роздають маски і закликають стежити за тим, щоб на вулиці не палили сміття. Найбільшу шкоду повітрю заподіяло спалювання фермерами стерні на полях. Податковий переїзд. Із Нью-Йорка у Флориду перебрався Дональд Трамп. Щоправда, лише у фінансовому плані. Він оформив у місті Палм-Біч свою податкову реєстрацію. Каже, Нью-Йорк його кепсько сприймає, попри те, що він лишив у міському бюджеті мільйони доларів податків. У Флориді ж податкове законодавство лояльніше. Таке рішення Трампа різко розкритикували демократи. Принц-мотиватор. Гаррі, герцог Сасекський, зустрівся з паралімпійцями в Токіо. Його високість прибув із офіційним візитом в Японію, де поспілкувався з командою регбістів, яка братиме участь у паралімпіаді наступного року. Принц Гаррі, онук британської королеви Єлизавети II, опікується ветеранськими організаціями і навіть заснував ігри нескорених – міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі. Поставили на місце. У німецькому місті Айзенах повернули на п'єдестал відреставрований пам'ятник Йоганну Себастьяну Баху. Майже 1,5 тонну скульптуру, що стояла в місті з 1884 року, возили в Берлін на реставрацію. Її почистили та видалили з грудей бронзового композитора осколок гранати, що влучив у статую ще в роки Першої світової. Відновлення пам'ятника коштувало понад 80 тисяч євро. Великий розпродаж. Одразу два найбільші аукціонні доми – Сотбіс і Крістіс – оголосили про торги, на які виставлені картини відомих художників. Так Сотбіс у середині листопада продаватиме, зокрема, роботи Пікассо, Моне та картину Марка Ротко «Сині на червоному», яку оцінюють у 35 мільйонів доларів. Крістіс виставлятиме полотна Еда Рушея та Девіда Хокні, кожне з яких коштує кілька десятків мільйонів. Нагодуй голодного. У Сеулі влаштували фестиваль кімчі. Понад 2000 учасників готували цю традиційну корейську страву, щоб роздати нужденним. За один день кухарі-добровольці змішали 35 тонн продуктів. Кімчі – гостра пряна страва, що готується з квашених овочів, занесена до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Вогнедишний дракон прогулявся вулицями французького Кале. Десятиметрову сталеву скульптуру казкового ящура виготовили на замовлення міської влади і представили на спеціально організованому шоу. Довжина механічного звіра – 25 метрів. Він повертає голову, махає хвостом і випускає дим із пащі. Згодом цей дракон стане постійним міським експонатом для привабленням туристів.